І далі з нами на зв'язку Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла» і зараз захисник Києва. Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Привіт. Сьогодні Київ ловить диверсантів. Ви вже наловили? Ні, ми сьогодні займалися тим, що доставляли необхідні засоби захисту для дронів. Перепрошую. Ну, ми вас чуємо ще. Ага. Да. І в наші обов'язки не входить ловити диверсантів. Ми евакуаційна бригада, в наші обов'язки входить максимально швидко і зі збереженням життя бійця доставити його з поля бою в реанімацію чи в місце, де йому можуть надати хірургічну допомогу. А про диверсантів чули щось? Ну, вам же ж розказують. Ну, слухайте, про диверсантів це вже притча в язиці, як то кажуть. Ті їх ловлять і дійсно ловлять. Дуже багато ловлять, потім відпускають, тому що виявляється, що це не диверсанти. Сьогодні ми поверталися із завдання назад, і нас зупинила поліція, робила перевірку. Знаєте, це все в умовах військового часу стається. Ну, але краще перевірити. Я теж читала історію про двох чоловіків, який один про другого казав, що диверсант. Я не чую вас. Кажу, я теж чула історію про двох чоловіків, причому там два знайомих, і один позвонив правоохоронцям, і другий позвонив правоохоронцям, і кожен сказав, що та-та-та, той диверсант. Розібралися, виявилось, ніхто не диверсант. Так, є і таке. Є і коли є дискоординація між підрозділами територіальної оборони, Службою безпеки і таке інше. Ну, слухайте, це війна, і в війні бувають різні речі. Іноді диверсанти виявляються не диверсантами. А ті, хто думав, що ні в якому разі не можуть ними бути, вони ними стоять. 14 диверсійних груп. Ну, от за останній час зловлено вже і знешкоджено на даний момент в Києві. На творчість слухайте, вистачає часу? Добре, що це диверсанти, знаєте, тому що добре, що в Києві немає російських військ, їх ніхто сюди не пустив. І зараз ми чуємо вибухи вже там за 20-30-40 кілометрів від Києва. Тут в Києві працює наша артилерія, туди вже по оркам. Як ми знаємо, Макарів звільнили вже, вичищають Бучу поступово, Ірпінь. Тобто добре, що так. Що лише диверсанти і для поліції, і для територіальної оборони в Києві, для тієї, хто не стоїть на крайніх рубежах, для неї є робота по відловленню диверсантів. Це краще, ніж гинути в відвертих бойових діях. Ні, це справді краще, і ми так само вдячні дуже сильно і теробороні, і Збройним силам, і за той факт, що ніхто із русських Київ за два дня не взяв, як вони собі обіщали там всі. Так. Я хотіла запитати, чи вистачає на творчість часу? Ні, на творчість не вистачає. Ми презентували наш новий альбом на другий день війни. Про це сказали прямо з того місця, де ми отримали автомати. Зробили публікацію, виставили посилання. Його можна зараз до сих пір послухати, воно висить в мережі. І це наш останній творчий доробок, як то кажуть. За цих три тижні війни нічого більше нового не написали. І якось воно поки що не до того. Поки що ми займаємося тим, що ми забезпечуємо підрозділ, несемо службу і робимо максимально все від себе, щоб українські військовослужбовці були в бронежилетах з аптечками і в тих речах, які рятували життя. Ми тут втрьох, в нашому підрозділі, це я, Сергій Вусик і Дмитро Жолик, ще два учасника гурту «Антитіла» активно займаються волонтерською діяльністю в штабі. І якось таким чином ми вже тих три тижні і живемо. Не піснями, коротше. Немає коли там їздити, співати або щось вигадувати нове. Тим більше, що студія наша не працює, а їхати кудись, не знаю, на Закарпаття чи на Львівщину, щоб записувати нові пісні. Ну, камон, це ж. В нашому варіанті це нереально. Ну, але ж хочеться, ну, хоча б там занотувати щось. Ви ж бачили нові оці тренди про байрактари. Там, ну, купа ж нових. Насправді, реально, такий класний пласт з'являється, причому там сам по собі. Багато чого хочеться. Знаєте, хочеться обійняти дітей, дружини, яких ми не бачили вже, скоро буде місяць як. Багато чого хочеться, і записуємо в нотатки щось, і якісь мелодії з'являються в голові, але ну не на часі воно у нас, от повірте. Ну, не в тому форматі зараз живемо, щоб співати там. Ну, ми
в підрозділі заспівали один раз до Дня весни для наших жінок, для тих, хто безпосередньо з нами рятує військовослужбовців. От, і на цьому все. І що, більше не просять, чи це ви вже не хочете? Та просять постійно, ну, слухайте. Ну, є час співати пісень, є час боронити країну. Ще після перемоги обов'язково і напишемо нових пісень, і на стадіонах зберемося, і будемо співати всією країною. А поки що так. Поки що не до цього, чесно. Ну, я сподіваюся, що перемога буде скоро, і скоро заспіваєте. Сподіваєтесь, що скоро. Скоро, я так само. Я впевнений, що вона буде, і так само сподіваюся, що вона буде скоро. Дякую, Тарасе. Тарас Тополя був з нами на зв'язку, лідер гурту «Антитіла», зараз в захисник Києва.